намагалися запхати у, як воно там називається по-їхньому, у хату також з хворими на туберкульоз людьми. На що В'ячеслав упирався, але його побили по голові та по тілі. Він зазнав тілесних ушкоджень. Потім хлопець наважився заявити, що були порушені його права людини, на що йому ще зверху виписали догану. Ну, що про це казати зараз? І тому адвокат Лариса Сергіївна, вона не мовчить про це. Якщо це сталося, вона про це відразу звітує і каже. Вона не приховується. Це не та адвокат, від якої ми потім через 2 роки можемо дізнатися про такі види знущань над В'ячеславом. Вона відразу це каже, бо це має місце зараз, і тому про це треба казати. І ще вона казала про побиття В'ячеслава. І це побиття ми бачили власними очима, коли В'ячеслав прийшов на засідання і показав свої побиті до коліна ноги. Ні клопи, ні, я не знаю, там мухи холерні, ні африканські крокодили його не кусали до коліна. Це були саме тортури. Ми не знаємо достоменно, яким чином. Ми дізнаємось це, бо над цим працює адвокат В'ячеслава. І коли прийде час і правильний час про це казати, вона про це заявить із всіми доказами. Але це не натерті ноги, я не знаю, там якимись сапогами, може він там в сапогах гуляв до коліна та натер ноги. Це не клопи, це не ще щось, це саме знущання його фізично, примінялися до нього тортури саме по ногах. Хтось ще хоче додати щось, дівчата? Ні, я просто хочу сказати, щоб ми не маємо бути один проти одного, ми маємо бути за дитином і маємо просто мати одну ціль. Ми нічого не ділимо, ми просто за волю. І має бути вже на кінець кінців просто правда для того, щоб витягнути ту дитину вже нарешті на волю. І то має бути цього року, і в нас має бути якась одна ціль, а не робити там, не поливати бруду один одного, обзивати, говорити всякої дурниці. І я адресую це знаю кому, тому що розумію, що буде купа бруду, купа обмивання кісточок і всього решта. Але я кажу, як я. Я тільки за волю дитини, абсолютно без користі, без нічого. Мене просто, я від щирої душі бажаю тій дитині волю. І хочу, щоб нарешті та сім'я Зінченко об'єдналася і дитина була разом з батьками. Тому що та дитина заслужила на хорошу волю, долю і щоб на щасливе майбутнє. Тому що скільки може тривати такі ганебні речі, які відбуваються з тією дитиною. Правильно, дякую, Іринка. Дуже дякуємо. Так, ми всі маємо одну єдину ціль. Можливо, в когось є свої амбіції, але не треба власні амбіції, власні бажання видавати за реальність, до якої ми йдемо. Наша ціль – допомогти родині В'ячеслава Зінченка і щоб всі звинувачення незаконні були зняті з цього хлопця. Він повністю виправданий перед суспільством, бо дуже багато на нього вже там наговорили, навішали, отам всякі там оці з 3 букв «Ден» чи хто там пишуть там якісь гадощі на нього. Це така думка панує в суспільстві. Це через те, що люди не вміють користуватися своєю логікою, не вміють визнавати факти, або комусь просто так хочеться, щоб на кого хтось має ж бути винним. Нам же не показали дійсного замовника та дійсного вбивцю. Значить, їм так легше сприймати ситуацію, не користуючись своїми мізками. Так само хочу сказати за всіх дівчат. Ми всі робимо одну і ту справу, і дівчата, які їздять на суд, і дівчата, які ведуть ефіри, і дівчата, які донатять, але ми про це не знаємо, і які надсилають посилки до мами. Всі роблять одну єдину справу, тому ми маємо об'єднуватися, не маємо ставити власні амбіції, якісь власні непорозуміння, маємо слухати В'ячеслава, маму В'ячеслава і адвокатку, яка знає і розбирається в юридичній сфері, знає, де, що, кому, як казати, як подавати інформацію. Не маємо робити нічого від себе, бо ми нічого в цій сфері не знаємо. Ми не знаходимося у СІЗО, дякувати Богові, ми не відвідували той СІЗО, дякувати Богові. І я думаю, що ми просто маємо довіряти професіоналам і мамі В'ячеслава Зінченко, і самому В'ячеславу, і виконувати те, що він просить. А він просив робити розголос, це я знаю. Тому, будь ласка, не хочу ні на кого, щоб на нас хтось ображався, не хочу, щоб дівчата робили якісь хибні висновки. Ви робите добру справу, ми теж робимо добру справу, не будемо казати про хто що зробив, це дуже низько. Треба робити добрі речі і не згадувати про це. Але ображатися, поливати брудом та витрачати час на якісь там розбірки – це дуже низько, чесно. Треба бути просто розумними людьми
І власні амбіції просто десь притушити, приглушити, а коли чашечкою кави можна їх висказати одна одній, поговорити, але не треба про це говорити, я думаю, там на ефірах. От і все, що хотіла сказати, дівчата. Я з тобою погоджуюсь, можна закінчувати ефір. Я можу сказати, дякую вам за ефір, дякую за правду, і ми маємо йти до перемоги. До волі В'ячеслава Зінченко. Дякую вам, девчата, за Дякую. розголос. Все, кто хочет поддержать маму, да, есть карта мамы. Вы всегда можете непосредственно Лене отправить деньги. Кто не знает еще карту, то мы всегда готовы дать вот эту карту в личку. Пишите, потому что нельзя так выкладывать эту информацию. Вот, TikTok блокирует. Ну и я думаю, что кто хочет узнать больше информации, подписывайтесь на Facebook Ларисы Сергеевна, она всегда выкладывает любую информацию по Славику, да, вот. Ну и следите за публикациями, потому что розголос всегда присутствует, так скажем, во всем интернете. Девочки делают и видео, и репосты, и лайки пишите, и комментарии. Это помогает розголосу, и это помогает, ну, расповсюдживать правду, давайте так скажем честно. Потому что без этого действительно очень тяжело работать и адвокатам, потому что это запущена огромная машина, да, провладная машина, на них работают все СМИ, а на ребенка, как говорится, помогаем только мы, простые люди, да, которые в интернете тут лайкают, репостят, и только мы можем помочь этому невиновному ребенку. Поэтому большая просьба к вам всегда, пишите комментарии, лайки и репосты. Это для розголоса, для помощи Славику. Любые видео, которые вы видите, то пожалуйста. Дівчатка, там от не заблокували фанзін. Бо тут він пише, що він винуватий. Ну, якщо людина не розуміє, Іринка, хай собі пише. Може, в людині, я не знаю, там залежались пальці, треба потренувати. Нехай людина пише, дайте волю йому. Якщо хтось має відношення, чи працює журналістом, чи просто хоче виявити якусь людяність і прийти освітити те, що відбувається на засіданні, будь ласка, приходьте, нічого не бійтеся. Лариса Сергіївна вам залюбки дасть інтерв'ю, відповість на всі ваші запитання. Не слухайте нікого, правда має бути показана в повному об'ємі. Тоді ми можемо робити якісь висновки. Тому, будь ласка, незалежні ЗМІ, людяні ЗМІ, правдиві ЗМІ, будь ласка, приїздіть до Львова і робіть свої відео з приводу тих засідань. Дякую всім. А девочкам я посоветую всем, да, которые так настроены против нас, ну, потому что это уже заметно становится, когда они заходят на страничку и с левых страниц и начинают писать какие-то глупые комментарии, да. Я бы посоветовала заняться им лучше розголосом видео про ребенка. Вот это было бы больше пользы, и действительно это было бы какое-то дело, а не то, что чем они занимаются ерундой. Всем спасибо за помощь, за то, что вы с нами. Всегда рады вас видеть. И до зустрічі. Дякуємо, гарного вечора. До 7 числа состоится следующее заседание. 7 серпня о 5:30. Всім гарної ночі, доброї ночі, тихої ночі, Україна. Доброї тихої ночі. ночі вам теж.